Востаннє він був у 1964 році саме в таких позиціях. Він не терпить нечесності та неправдивості. І обманювати себе вже не вдасться. Зіткнуться якісь дві сили і буде наводитися такий баланс, а Сатурн буде розрулювати всю цю схему. Він чекав своєї черги аж 60 років. За словами астрологів і нумерологів, він символізує мудрість і силу. А сам амбіційний, справедливий та турботливий. Любить розкіш та славу. У новому 2024 році нами опікуватиметься дерев'яний смарагдовий дракон. Цей крилатий – єдина міфічна істота серед тварин зодіаків, ділиться астрологиня Аліна Лобода. Це його робить дуже особливим, дуже містичним, звичайно, дуже непростим, але дуже перспективним. І, звичайно, щоб отримати ці перспективи, треба дуже бути багато всього зробити в цьому році, тому що, насправді, дракон – це дуже вимоглива тварина. Астрологи радять, у 24-му треба перестати обманювати себе, попрощатися зі старим та визначитися зі своїми цілями та життєвими цінностями. Тільки тоді цей рік стане гарантовано успішним. Та астрологи попереджають, початок року буде непростим, але вже з травня дракон стане привітнішим. А його улюбленцями будуть саме ті, хто народився під цим містичним знаком. Всі ваші таланти будуть затребувані, і ви зможете досягнути великих висот. Всі, хто буде готовий брати на себе відповідальність, будуть відкрити нові можливості. Ближче до весни відкриється час старту новаторських проєктів. Нумерологи розповідають, цифрою прийдешнього року буде вісімка. А це значить, що планетою року буде Сатурн, а він до пари дракону. Змусить цьогоріч жити під гаслом, що посієш, та й пожнеш. Вісімка – це цифра тих, хто прагне до влади. Вісімка – це цифра до тих, хто прагне до матеріального такого достатку. Вісімка – це цифра тих, хто прагне йти вверх по кар'єрі. І тому, якщо людина дійсно націлена, якщо людина дійсно прагне, якщо вона смілива, якщо вона вміє управляти собою та управляти іншими, то Сатурн залюбки дає їй допомогу. І так само карає людей хитрих, підступних, злих. Тому для когось 24-й стане роком злетів, а для когось – падінь. Тож порада від нумеролога – живіть цьогоріч за золотим правилом. Стався до інших так, як хочеш, щоб ставилися до тебе. І попри всі прогнози, зберігайте добро у своєму серці, зберігайте чесність та чемність. І нехай ваш новий рік буде щасливим. Терпіння, прийняття ситуації, робота над собою. Ну і, звичайно, просто бути собою та відкривати свою унікальність. Щастя, здоров'я, наснаги і щиро вірити в найкраще. Саме так формується наше життя. Тільки приємних сюрпризів від зеленого дракона вам бажають Ніколь Савченко, Ілля Кононов, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».